До кінця лютого я мав би здати до видавництва четвертий роман, але не судилося. Юрій Даценко – сучасний український письменник, відомий також як мандрівник та організатор історичних реконструкцій. У мене на телефоні збережена фотографія, яку мені прислав мій друг з Тернополя, якого призвали до лав Збройних сил. І він надіслав мені фотографію, яка просто настільки зачепила мене заживе. Це фотографія, де він лежить у казармі і читає мою книжку. І читають військові, і це для мене просто найвища нагорода. Юрій пригадує, в ніч на 24 лютого саме працював над своїм новим романом. Я закінчив писати приблизно о 1-й годині ночі. Зрозуміло, що я нічого не знав про війну. І так сталося, що я настільки був втомлений, що я закінчив речення просто посередині, навіть не дописавши до крапки. Зранку я знав, що почалася війна. І буквально того ж дня я написав в своєму рукописі «Почалася війна». Я зробив маленьку вставку, де я описав ось ці події, і я переконаний, що ця вставка просто посеред речення, вона буде вже у кінцевому надрукованому варіанті роману, тому що це вже частина історії. 24 лютого для нього особлива дата, розповідає письменник, бо це день народження його сина. Юрій каже, дізнавшись про початок повномасштабної війни, одразу пішов до військкомату, потім до тероборони. Буквально з першого дня війни ми з дружиною дійсно шукали себе, ми думали, що ж ми можемо зробити. Я в резерві в теробороні, але просто сидіти і чекати, коли тебе призвуть до резерву, це якось трошечки неправильно. І так сталося, що доля, випадок підкинув нам можливість поселити у себе родину нашого друга, який виїздив з Харкова. З цього все почалося. Так оселя Юрія та його дружини стала прихистком для десятків людей, які тікають від війни. Хтось залишається лише на ніч, інші живуть кілька днів. Усіх письменник називає своїми гостями. Ми зрозуміли, в нас є будинок досить великий, в якому ми можемо приймати, поселяти, годувати, просто навіть надавати якусь, я не знаю, там психологічну допомогу. А ми приймаємо з котами, з маленькими дітьми, з собаками. Сьогодні до нас знову заїжджає дві родини. Що робитиме після перемоги, Юрій Даценко знає напевне. Каже, вирушить у всеукраїнський тур в підтримку своїх романів. І тур, якщо раніше я його планував без заїзду до Донецької області, без заїзду до Луганської області, без заїзду до Криму з відомих причин, то тепер це буде всеукраїнський тур. Надія Куриляк, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.